Вітаю! Мене звати Сергій Смірнов. Ми працюємо в студії твого міста. І сьогоднішній наш гість Анатолій Бабинський, доктор філософії, дослідник історії церкви. Вітаю! Анатолій, вітаю вас. Ми записували свого часу з вами програму. Під час неї йшлося якраз про процес переходу московських парафій. Тобто те, що називалося Українська Православна Церква Московського патріархату до ПЦУ, яка свого часу загальмувалася, і, на жаль, на той час загальмувалося взагалі рішення чи будь-які дії влади стосовно церкви Московського патріархату. Тим не менше події, події міняються, ми живемо. Під час війни суспільство українське напевно дуже активно себе проявило, і, і от стався той, той перелом, який призвів до того, що сьогодні і Лавра стає українською церкви у Львові, починають переходити в православну церкву України. Як відбуває, як ви бачите цей процес? Що що, скажімо так, зроблено запізно, що зроблено вчасно, і чим це може зараз закінчитися? Ну, оглядаючись назад, як мені видається, на початку війни, звісно, було відразу суспільне обурення, так і дуже багато цього бурення було абсолютно справедливим, тому що десятиліттями московський патріархат в Україні займався тим, що абсолютно Відкрито пропагував е, ідеї, так, під якими пізніше розпочалася ця війна. Е, ми десь загально це описуємо таким поняттям русський мір. Е, хоч це радше було якась така оболонка, так, в серцевині цього всього, е, власне, в церковній площині лежить оця ідея Святої Русі, тобто єдності трьох народів, України, Білорусі і Росії, і, по суті, один народ. Так, оце Патріарх Кирил, до речі, після початку військових дій активних майже відмовився від вживання цього поняття Руський Мір. Він постійно говорить тепер про Святу Русь, що це війна за Святу Русь, і тому вона свята, і так далі, і тому подібне. Мені видається, що влада на початку дала сигнал Українській православній церкві Московського патріархату вирішити ці всі внутрішні проблеми, так? і відповісти на це обурення суспільне внутрішніми силами. Ми бачили, що в травні була така спроба 27 травня. Вони провели собор і ніби відмежувались від московського патріархату. Хоча е, аналіз статуту, який провела державна служба з етнополітики, заємничого статуту, так, е, так, ми так ніколи і не побачили дійсно офіційного оприлюднення цього статуту. Ось якимись такими задніми дворами він до нас потрапляв. Ось експерте експертиза цього статуту абсолютно чітко довела про те, що ніякого реального розриву із московським патріархатом не сталося. Знову ж таки важливим пунктом всієї історії, як на мене, була присутність кількох представників цієї церкви на урочистостях, так званих урочистостях. Під час, от, власне, проголошення анексії чергових українських територій. Я думаю, що це була вже остання крапля, коли в державних органах влади, в спецслужбах на кінець зрозуміли, що насправді нічого не змінилось. так? І що керівництво цієї церкви не збирається ніяким чином реагувати на дії своїх ж власних представників, які, по суті, знаєте, своєю присутністю засвідчили. Певну підтримку, так чи не певну, а підтримку цього акту, по суті, так. І тільки після цього ми побачили оці обшуки, які були проведені в різних єпархіях, Так, ми бачили це все на телеекранах, Так були знайдені якісь різні пропагандистські матеріали. Низка ієрархів отримали фактично повідомлення про звинувачення. Так, і сьогодні ми знаємо, що тривають. Такі вже фактично процеси, слідчі дії так, щодо кількох єпископів цієї церкви, і серед них відомий і намісник Лаври, і так само е, митрополит Йонафан, також дуже відома і дуже високопоставлена особа в цій церкві. Так, е, і, власне, це був переломний момент, і, і ці всі речі, які ми бачимо сьогодні, це радше вже десь інерція того, що влада розпочала восени. Мені здається, що це трошки було запізно, тому що навіть якщо ми говоримо про обшуки, якби вони були проведені в березні, я думаю, що е, цих е, артефактів різних, так, чи взагалі е, ознак колаборації прямої, е, і з е, агресором було б набагато більше. Ми розуміємо, скільки місяців пройшло і скільки можна викинути, сховати і взагалі. Як би сказати, замести ці всі сліди, тому це, це явно було запізно. Те, що ми побачили, на жаль, воно не є е, е, надто знаєте, переконливим аж так дуже. Так? Тобто я сподіваюся, що Служба безпеки України не все нам показувала, що, що логічно. Але те, що ми бачили, знаєте, за це можна їх засуджувати, але чи за, чи за це можна буде притягти до суду. А це питання складне. Я не є юристом, щоб власне фахово це все пояснити, але це було, це було дещо запізно. Події навколо лаври і чергові тепер такі радше вже емоційні переходи окремих парафій, як ми бачили, це скажімо, Хмельницьку. Це є власне вже тиск і знизу. Так, влада тут радше вже йде дійсно за суспільством, як на мене. Так і вже лише реагує. Е, от е, бракує, як на мене, тут е, оприлюднення і досить грамотного розбору конкретних випадків співпраці, е, навіть тих священників, про яких ми знаємо, що вони вже пішли на обмін до Росії. Так, ми знаємо, що такі випадки вже є. Е, я думаю, що для того, щоб. Суспільство е, якось розуміло, що відбувається, я думаю, що такі речі мали би бути більш публічними. Е, і воно би, я думаю, що е, можливо, можливо вплинуло на деяких прихильників цієї церкви, так, яких залишається все одно в Україні чимало, е, і спонукало їх дещо переглянути свою позицію, так, тому що вони. І далі апелюють до того, що ну не всі такі, знаєте, ну зрозуміло, що не всі такі, але е, бракує, бракує от такого е, якогось більш прозорого і відкритого оприлюднення тих всіх фактів. І таке відчуття лишається. Бо, наприклад, ну один е, з моментів, який дуже тривожно задають питання. Е, коли переходить парафія і церква, ніби більш зрозуміло, коли переходять священники. З московського патріархату до ПЦУ у всіх виникає питання ну, гаразд, чи, чи вони переходять щиро, чи не набереться критична маса, яка зможе впроваджувати якісь свої рішення, продовжуючи свою попередню лінію. Наскільки ризикований може бути подібний процес? Про такі ризики говориться, і я думаю, що в Православній церкві України є дуже багато застережень так, щодо переходу. Особливо вищої ієрархії цієї церкви ми ще не бачили таких переходів так єпископату. Ось, але ми бачимо переходи священників. Я думаю, що це застереження воно існує і воно великою мірою справедливе. Але тут варто також розуміти, що в більшості випадків громади переходять без священників. І ми тепер навіть знаємо, що православна церква України відчуває брак, щоб заповнити ці громади заповнити ці парафії, е, забезпечити їм душпастерську опіку. Е, звісно, навіть якщо буде, ми будемо спостерігати далі такий процес переходу. Звісно, що не всі переходитимуть щиро. Так, хтось захоче зберегти свою парафію, своє місце, яке він там довший час е, мав. Ось е, зрозуміло, що ті, хто щиро бажав перейти. Зробили це ще два роки назад, ще навіть до війни. Тобто, ми знаємо низку навіть таких досить знакових переходів, досить відомих священників православного церкви України, і щодо них сумніву, підозр зовсім немає. Ось щодо, щодо наступних майбутніх, ну звісно, така загроза існує, але варто розуміти, що священникам дуже важко переходити. Насправді, це є певна така, знаєте, корпоративна солідарність. І певне місце в ієрархії церкви, так? Тобто перехід для священника в іншу юрисдикцію є чимось схожим, знаєте, на перехід дитини з однієї школи в іншу. Вона повинна знову вибороти собі місце в класі, так би мовити, здобути якийсь авторитет і так далі. Тому для священників взагалі важко є переходити. Тут навіть не питання якісь віри і релігії, є чисто психологічні бар'єри, які їм цього не дозволяють робити. Е, і ну, на це все також варто зважувати. Е, чи, чи ці ризики можуть бути аж надто загрозливим, тобто, що, що, щоб на, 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 на рішення ПЦУ вони можуть в майбутньому впливати. Якщо би перейшов весь єпископат Української православної церкви Московського патріархату, то він міг би впливати на рішення синоду. Але поки що таке виглядає надто нереалістичним. Стосовно цих. Психологічних труднощів перейти була ще одна проблема для українців, яка тривала роками, це питання календаря. Воно ніби станом на зараз вирішується. Принаймні, греко-католицька церква, яка ще попередній Різдво ніяким чином вирішила. Не допускати вольностей, скажімо так, то вже наступне прийнято рішення, що воно буде е, святкуватися за новим стилем, е, православна церква України, яка вирішила дати громадам можливість самим обирати, і дуже багато громад вирішили святкувати за, за новим стилем. Поки що офіційного рішення не прийняла, мало би бути е, воно прийнято в травні, як анонсувала церква. Е, на вашу думку чи на ваше знання, наскільки це вже вирішене питання, яке просто має бути ну, легіматизоване якимось рішенням, бачите, православна церква України знаходиться в більш складній ситуації ніж Українська греко-католицька церква, оскільки, за моїми відчуттями і спостереженнями, у ГКЦ вже давно була готова до переходу. Це рішення навіть уже в певній мірі перезріло. Варто розуміти, що дискусії про календар, активні дискусії про календар в ГКЦ тривають уже понад 100 років. Тобто, і, а може іще ще глибше копати, тому що питання календаря обговорювалося і в минулі століття. Можливо, не так активно, але обговорювалося. Ну і самі і самі віряни були дуже, дуже активні греко-католицької церкви. Абсолютно. І постійно то питання піднімали, піднімали. Так, так це питання. Тобто, воно воно дійшло до точки, коли вже стало зрозуміло, що. Що все далі тягнути вже є неможливим. Православна церква України знаходиться в більш складній ситуації. Як ви справедливо зауважили, вони дозволили окремим громадам наразі переходити. Але наскільки це це, це це, цей перехід є зараз популярним в середовищі ПЦУ? Досить важко сказати. Я спілкувався з різними священниками і чув дуже різні думки. Я підозрюю, що скажімо на міських парафіях в великих містах. Громади є справді готовими до таких переходів, і вони відбуватимуться. Натомість в менших містечках чи в селах процес може бути складніший. Тому я припускаю, що в травні буде знову ж таки прийняти половинчисте рішення, тобто буде можливо продовжено можливість такого подвійного, паралельного співіснування, бо тут є ще один момент. Православна церква України все-таки зацікавлена в переході до неї парафії московського патріархату. Московський патріархат в Україні я вже десь це навіть зазначав у своєму блозі, що однією з їхніх фішок, так би мовити, є певна така контркультурність. Так, тобто, от іти проти мейнстріму суспільного. Тобто, інколи це е, радше така якась девіація може виглядати, mm -hmm. так, і, і бути нею, навіть не просто виглядати, і бути девіацією. так? А інколи там можуть бути навіть якісь здорові елементи в тому всьому, е, але це є інша тема, радше. Календар є частиною цієї контркультурності. Для них і завжди був. Тобто, вони чітко розділяли сакрум і профаном, умовно кажучи, так, і для них оцей. Момент асинхронності сакрального календаря. Для них був дуже важливий. Тут ще й така мітка свій чужий, вона дуже часто. Так, свій чужий, абсолютно, так, свій чужий, особливо в відношенні до західного світу. Тобто, це без сумніву. Так, і це, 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 це дуже такий важливий маркер ідентичності для них. Відповідно, щоб не відлякувати ці парафії, ПЦУ без сумніву, збереже можливість існування старого календаря досить широко. Так, якщо УГКЦ прийняло рішення про перехід цілої церкви дозволивши лише окремим громадам, де це буде складно так відбувати далі. Церковний рік, то в ПЦУ на сьогодні я не маю особисто впевненості. Що перейде, що це рішення буде загальноцерковним з виключеннями для окремих парафій. Так вони можуть не наважитися ще на це, але побачимо. Тобто, це, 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 це для них насправді складне питання. Вони напевно на такому шпагаті сидять зараз, так і важко передбачити. Так, але це насправді дуже цікаве і важливе питання. Ми оцінюємо всі події трохи по-своєму. Це відбувається. Ми є всередині, зміни довго очікувані. Я думаю, що для багатьох спостерігачів це може виглядати дещо, дещо інакше. Ну, зокрема, наприклад, не зрозуміло, наскільки ці зміни позитивно без цього поділу свій чужий сприймають по всіх регіонах України, тобто, наприклад, там Східні області. І наскільки це зв'язано скажімо з таким світовим поглядом на те, що відбувається в церковному житті України? Мене дещо було насторожило, коли пролонувала заява міжнародної спільноти ну, однієї з частин про те, що справи проти священників московського патріархату? Можуть бути потрактовані як там наступ на свободу слова і свободу вірувань. Це може означати, що вони цю ситуацію бачать інакше, або, наприклад, Україна не до кінця прокомуніковує те, що відбувається з частиною своїх мешканців із, із заходом. Наскільки от ця картина е, виглядає однорідною в такій з такого погляду? Це питання має кілька площин, бо ми повинні розуміти одну річ, що російська православна церква працювала із західною публікою систематично довго, і навіть не десятиліттями, а століттями. Так? Є дуже багато так? В, взагалі в релігійному середовищі світовому, і їхня праця була досить глибинною. Тобто. Щодо того, що Україну звинувачували порушення релігійної свободи у випадку московського патріархату, так ці звинувачення лунали і раніше, і російська православна церква всяляко намагалася через своїх представників у дуже різних міжнародних інституціях, формальних формальне де вони мають формальну присутність чи неформальну, Знаєте, дипломатія це також і чашка кави, і друзі, і так далі. А московський патріархат працював дуже сумлінно на цьому полі, і представники його в Україні робили так само. Працювали із церквою по поведінці, хоча б Ломаченко. Ломаченко це, це Ломаченко. Знаєте, є професійні церковні дипломати, які їздили. Знаєте, Але наскільки працюють, наскільки вони поступово поступово людину ну, в свою орбіту все-таки зав'язують. Ну, бачите, він радше є лідером думок, і вони використовують його певну таку симпатію до них, і, і це також один із прийомів. Так? І тут варто розуміти, що світова спільнота була підготовлена до того, щоб зробити такий висновок. Угу. Це перша площина. Друга площина, релігійна свобода для Західного світу є справді дуже чутливим питанням. Вони за це пролили ріки крові. За цю релігійну свободу, особливо це, що стосується, скажімо, сполучених штатів Америки, так, тобто, це питання свободи совісті, свободи релігії для них є дуже важливим, так і вони будь-які якісь заборони чи будь-які якісь -які дії супроти тієї чи іншої релігійної спільноти, будуть дуже уважно вивчати, і це дуже чутливе питання і. Тут і деякий провал, власне, в комунікації, так із міжнародною спільнотою, і Україна не до до кінця спромоглася донести до цієї світової спільноти, що для нас це є питання національної безпеки, а не релігійної свободи. Що якщо б така інституція, як Московський патріархат, я маю на увазі зараз і радше її очільників, так тих, які займалися свідомо чи несвідомо пропагацією у цих всіх ідей. Під гаслами якої Росія пізніше розпочала війну. Так? Якщо б така інституція десь існувала в іншій країні, вони б діяли дуже жорстко. Так, тобто тому, що такі речі, які суперечать національній безпеці, держави реагують, і Сполучені Штати, і будь-яка інша західна там європейська держава, реагувала б дуже, дуже е, швидко і, і різко. Е, і тут є провал в комунікації, власне, так, тому що е, там не завжди розуміють. Контексту не завжди знають певної тяглості так, нашої історії. Так. Чому, чому, наприклад, так, держава сьогодні там, розриває договір із монастирем Києво-Печерської лаври? Так. Ну, варто ж дивитися ширше, вони не завжди дивляться ширше. Так. Ширше в чому? Ми ж розуміємо, що всі ці речі, які отримала Московська патріархія, у користування це певна інерція радянського періоду, коли вони мали абсолютне монопольне становище перші десятиліття української незалежності влада абсолютно е, е, протигувала цій церкві, так надаючи їй всі можливі преференції, вони робили все, що все, що хотіли. Тобто, оці, оці утиски релігійної свободи радянського періоду і те, чим втішалася московська патріархія там за комунізму і пізніше на. За незалежної держави, так вони тягнуть зараз за собою це народне обурення і е, те, що змушує владу втручатися в це питання. Тобто є певні речі, не закриті ще, знаєте, з нашого минулого. Е, західний обиватель часто може дивитися на цю ситуацію, знаєте, в стерильному вигляді. Тобто, от мовляв, є така от такі релігійний ландшафт, і держава намагається його змінити. А те, що він штучно збудований сам по собі, що він є неприродній, що він викликає обурення, що він виник. На базі несправедливого ставлення до християнських конфесій чи інших релігійних організацій в Україні то це вони не завжди враховують, і це справді варто доносити. І я сподіваюся, що держава буде активною в цьому. На жаль, православна церква України не має наскільки потужного голосу на міжнародній арені і не скоро його матиме. Оскільки немає ні фахівців, ні доступу так, до, до різних різних християнських середовищ, з вони жили досить довгий час, тобто їхні попередники, Київський патріархат чи Автокефальна церква, у міжнародній ізоляції. Так. Голос, який лунав з нашої частини світу на тій арені, це був голос Московської патріархії. Знаєте, зараз ми маємо нагоду говорити про свою історію, літературу, культуру, і десь голос релігії теж має там з'являтися. Щоб ця монополія, так, яку займала Росія, Російська церква на світовій арені, щоб вона потрошечки зникала, могла могла зникнути і був почути. Але якщо я правильно зрозумів, то ще друга частина полягає в тому, верніше дуже залежить від ефективності правоохоронних органів. Бо якщо я правильно розумів, будуть доведені ті справи Абсолютно. проти Абсолютно. священників, які були зроблені, то питання. З церковного перетвориться власне в питання безпеки, абсолютно. візуалізоване, пояснене, аргументоване і доказоване. Абсолютно, міжнародна спільнота хоче бачити, що ті звинувачення, які висунені, що вони мають під собою підґрунтя, і вони є справедливими. Оце є дуже важливий момент, і я абсолютно з вами згоден. Складне для українців питання. Так само воно, воно є питанням і міжнародного погляду на, на Україну і на ту війну, яку розпочала Росія, це є позиція папи Римського. Дуже часто події, які відбуваються, скажімо, яко засмучують українців. Зокрема, знову ця історія з хресною ходою, де мало бути задіяно. Два хлопці, українець і росіяни. В останній момент, мені здається, щось перегралося. Можливо, детальніше і про історію, як це все відбувалося, і чим зумовлені такі події, чого, чого очікувати від католицької церкви далі? Католицька церква неоднорідна, і там є, звісно, дуже різні сили. Є ті, які нам прихильні. Українській ситуації загалом і українському суспільству, і ті, які їй ставляться обережно. Є відверто ті, які не хочуть нас розуміти, навіть в тій біді, в якій ми знаходимося. Позиція Папи Римського мені часом нагадує, знаєте, такий рух: два кроки вперед, один назад. Два кроки вперед, один назад. І тут я скажу: власне, два кроки вперед, один назад, лише а не навпаки, бо. Загалом, якщо проаналізувати всі виступи папи протягом більше вже ніж рік війни, а їх було вже понад 150, Я підозрюю так. останній раз, коли я дивився на той список, там було 130, але він говорить досить часто на ці теми, і більшість з них вони були прихильними нам ці висловлювання. Так, тобто, ми вже якби ці прихильні речі десь не помічаємо і пропускаємо. Є певна еволюція в цих висловлювань також. Так? Тобто, якщо спочатку навіть ставилось під сумнів, моральність постачання України зброї, то пізніше Папа все-таки визнав, що це є морально постачати зброю державі, яка саме себе захищає. Але є оці моменти, про які ви говорите, так? є намагання примирити нас, не питаючи нас. Так? Тобто, це таке навіть інколи схоже на те, що від нас вимагають якогось примирення, і це справедливо нас обурює абсолютно. Ми це бачили на минулорічній хресній ході цього року. Цікаво, що текст цієї хресної ходи було оприлюднено. Практично напередодні, чим порушено абсолютно всі правила, так якісь традиції, які святий престол дотримувався до тепер. Ну, але це означає, що вони все таки розуміли, яку реакцію це може Так, Вони розуміли абсолютно, що це викличе відразу негативну реакцію а, те коло, яке відповідало за цю ділянку. Вони це розуміли і тому притримали цей сценарій до останнього моменту, так щоб вже нічого не можна було коригувати і змінити. Хоча наскільки я розумію, коригування все рівно відбулося, тобто ми не побачили поруч українського хлопця і російського, хоч ці тексти залишились текстами актуальними, е, на жаль, е, в мене особисто є то, таке. То, все таки на тій красній ході, як вона виглядала? був тільки один був тільки представник України, тобто був тільки хлопець, який ніс хрест українець, і там був, як я бачив, відео сень ну, символіка. Так, тобто, так, але були оці слова російського хлопця, який ніби і за щось йому там жаль, але він не до кінця розуміє. І оце таке урівнювання страждань наших і страждань росіян. Це справедливе абсолютно обурення, але я думаю, що тут просто ну, необхідно далі стукати туди, стукати і намагатися це виправляти. Дещо було вже виправлено, як на мене, так? Тобто, все-таки там міняються якісь підходи і погляди. Проте загалом, позиція папи, який вважає, що на сьогоднішній день є третя світова війна, в якій зустрілися світові надпотуги, і українці є жертвою зустрічі цих надпотуг. Воно дуже нагадує якісь російські наративи. Я не схильний вважати, що він є російським агентом, так, відразу через те, що такі погляди співпадають. Я би тут радше відносив до його латиноамериканського походження, так. Де є оцей антиколоніальний дискурс, так, який Росія намагається теж дуже активно використовувати, де є цей антиамериканізм, такий, знаєте, і я думаю, що це десь відшарувалося в ньому, і тому це ми зараз чуємо. Мені сподобався аналіз одного ватиканіста Андреґґялдуччі. Гаг... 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 Так, він дуже вдало підмітив про те, що Папа Франциск не до кінця усвідомив, що він. Зараз говорить від імені церкви не від свого власного імені. Так? і це власне, є е, однією із таких провальних речей, які ми спостерігаємо. Так? Тобто е, ти можеш мати свій власний досвід, який завгодно, так? але ти став на чолі Вселенської католицької церкви, яка охоплює мільярд 300 мільйонів людей, і повинен мислити. Не лише своїми власними якимись поглядами, а слухати людей, особливо людей звідси, так із тих, хто страждає представників церкви України, католицьких спільнот римо-католицької чи грек-католицької, і е, е, уважно прислухатися, так дивитися. Тобто, ми вже через кілька днів чули про те, що він бажає просвітлення Росії, тобто він, звісно, визнає, що, що Росія є агресором в цій війні. Але це намагання примирити нас е, якось так заламуючи нам руки. Е, я думаю, що це є, е, це є дуже і дуже е, знаєте, якась така нехристиянська навіть річ. Мені, мені, мені тут особисто є е, незрозуміло, чому, чому такі речі допускаються. А наскільки от всі ці події, за якими за якими згадували? Під час програми можуть мати вплив на, на ще одну реформу. Бо крім нового календаря, який приведе святкування Різдва до, до однотипності, а не в різні події, існує ще питання святкування Паски, яку навіть з одним календарем східної і західної церкви будуть святкувати по різному. Мова йшла про те, що цього року, наприклад, може відбутися переговори, де дійдуть де взаємності взаємної згоди, яку саме Пасхалію, правильно та? використовувати для обчислення дат Великодня. Наскільки всі ці події можуть цьому завадити або можливо пришвидшити? Чи ви є оптимістом в тому питанні? Я особисто є песиміст в цьому питанні. Так йдеться насправді про віднай... про консенсусу щодо однієї сталої дати Великодня, тобто йдеться не про число конкретне, а скажімо, про е, якусь неділю весни. Можливо, це там остання неділя квітня, наприклад, могла би бути завжди і для всіх Пасхою, тому що ну, церковний календар є умовністю, тобто ми не відзначаємо свята точно в ті дні, бо ми не знаємо до кінця. Про, скажімо, деякі дати, так, які ми відзначаємо. Це радше символічні такі вже речі. Чому я є песимістом в цьому випадку? Тому що в цьому діалозі є намагання знайти консенсус. Між дуже різними християнськими традиціями, так тобто, йдеться не лише про католиків, православних, там є ще до церкви, ну, наприклад, Вірменська церква, так, у Львові, вона належить до ще іншої сім'ї християнських церков, там також є різні протестантські деномінації. Тобто, між деякими із них справді можна дати якогось консенсусу, оскільки е там є, скажімо так, нормальні люди, і вони. Розуміють, що це є умовність, і що, в принципі, не так важко домовитися. Так? Але для певних церков це є питання ідеології, як, скажімо, для Російської православної церкви, чи ми можемо взяти там Грузинську церкву чи сербську церкву. Так? Для них це може бути як питання, радше ідеологічне. Тобто ми не будемо святкувати так, як святкують, скажімо, там, латинники, мовно кажучи, так? і ми тому не будемо брати участь в цьому діалозі. Тобто православний світ на сьогоднішній день є дуже поділений е, великою мірою через Україну, через війну в Україні, без сумніву, так ми бачимо, що е, е, Томос про таке спровокував розрив стосунки між Константинополем і Росією е, і Російською церквою. Вони вийшли із у діалогу з католицькою церквою через те, що вони не хочуть сидіти за одним столом. І з греками ну росіяни має на увазі. Тобто на день той світ поділений. Тепер ми бачимо дуже жорстку критику патріарха Варфоломії російської церкви, яка благословила війну. Він відверто вже говорить про те, що патріарх Кирил е говорить не християнські речі, так тобто, що це абсолютно є е ну, жах те, що він говорить, і що російська церква потребує оздоровлення, і що після війни можливо це станеться, але це буде довгий процес. Е, тому в випадку, такому, знаєте, православна церква, і маю на увазі, ці всі помісні церкви разом. Вони на сьогоднішній день є наскільки поділеними, що вони ну, не здатні зараз одним голосом провадити цей діалог, щоб знайти цю спільну дату Паски. А якщо в них всередині не буде консенсусу, ну то навряд чи вони е, погодяться на якусь таку дату до 2025 року, тому що 2025 року це буде. Ювілейний такий рік першого Нікейського собору, на якому, власне, і розглядалася дата Пасхи. Бо це було одне із питань, тобто там узгоджувалося, бо вже тоді існували розбіжності. Різні зеркви існували, святкували по-різному. Ну, мені особисто видається, що до 2025 року це нереально на сьогоднішній в сучасних умовах цього досягти. Але було би дуже добре, можливо, чудо станеться. Мусимо бути реалістами і вимагати неможливо абсолютно. Ді, воно має шанс статися. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, з нами був Анатолій Бабинський, доктор філософії, дослідник історії церкви.